Після завершення війни, вже наступного дня, ми маємо перезавантажити країну як держава та суспільство. Ми не маємо права повернутися в точку, в якій ми були до війни. Потрібно засвоїти уроки всього, що сталося, і гарантовано стати сильнішими. Нам не вистачило розвалу радянської імперії, двох революцій і першої російської війни, щоб запустити європейський проєкт країни, і ми залишились у пострадянському, не бажаючи відмовитись від комуства, корупції бюрократії. Лабораціонізму, телефонного права та відкатів. Але якщо після другої війни наша нація не зміниться, то ми просто зникнемо як країна. Таких навантажень не витримає жодна держава і жодна політична система. Тому ми маємо змінити правила гри уже без олігархів, корупції та втрат часу. Ми жили за правилами, сформованими залишками радянської системи, страхом бідності та виживанням 90-х, недовірою та бажанням бути чимось особливим. Коли всі мають стояти в черзі, а я обійду. Українці мовчать у відповідь на прояви корупції влади, а влада за це заплющує очі на недосплату податків. Змінність влади можлива і потрібна. Тому у нас шостий президент, а в більшості пострадянських країн не більше двох. Свобода слова священна, і жоден корупціонер, навіть найвищого рівня, не може її зупинити. Важливо залишити наші найкращі практики, але позбутись негативних тих, котрі заважають. Ають нам бути сильними та успішними, проте мова зараз не про точкові реформи в державному апараті, а про зміну парадигми відносин всередині держави між громадянами та інституціями, між людьми та владою, реальною зміною правил гри. Захід епохи олігархів прийшов не з економічною трагедією, а з валізами їхніх дружин та дітей, котрі вивозили десятки мільйонів доларів готівки з України за часів, коли найбідніші віддавали останнє Олігархи перестали бути бізнесовими лідерами суспільства, залишились тільки архаїчними канонічними залишками 90-х. За часів війни дуже багато речей оголилися, і стало зрозуміло, що українцям не потрібні олігархи, так само як колись не потрібні були старі політики. Але країні потрібні українці. Виявилося, що еліта України це волонтери, кухарі, котрі в селах і містах готували для фронту. Дизайнери, котрі створили агітаційні матеріали. Налісти, котрі йшли під кулі, показуючи злочин путінців, комунальники, котрі не переставали виконувати свої обов'язки, працівники служб охорони, котрі захищали майно українців від мародерів, лікарі, котрі в режимі 24 на 7 робили операції, залізнодорожники, котрі вивозили мирних та вивозили харчі для солдатів. Це мільйони звичайних, хоробрих українців, кожен із нас. Це і є нова еліта країни. За часів, коли Ютуб, соціальні мережі та Тікток змінили класичне телебачення. Олігархів заміняють нові харизматичні герої, з поміж неелітарних громадян, непризначених кумів Путіна і непартійних босів, а ті, хто на ділі показали любов до батьківщини та свою ефективність у критичний час. Що ж далі? Ми маємо переосмислити прожити, націлитись на майбутнє та дуже швидко реалізувати свій план дій. Можливий вступ в ЄС та відбудова мають бути лише пунктами у нашому новому плані та гарними підвалинами нашого нового суспільного договору. Ми сьогодні платимо надто високу ціну, щоб повернутися у старе болото типової української політичної рутини.